Також від цього серця висловлю широку дяку румунській державі за підтримку України. Висловлюємо усі українці, які зараз знаходяться у Румунії, які були у Румунії. Нас тут багато, нас добре прийняли. Волонтери румунські – це взагалі найс люди. Ну, це просто таке розуміння українського болю і української допомоги. Ну, ви розумієте, чому я так кажу? Тому що я з Маріуполя втрачено все. І коли ти приїхав в цю країну, і в цій країні тобі допомогли, ну вибачте, не було нічого. Я вийшла на 2 дні і все, і більше не повернулась. Нічого не було, ні одягу, нічого. І тут румунські волонтери допомагали. Тому я думаю, що багато хто з вас підтримується. Румунія нам надала дуже велику підтримку і зараз підтримують. Завдяки кому ми тут збираємось, вони нам повністю з нами, повністю залишаються нашими друзями, нашими вже хтось може там побрався з румунами, ще щось. Взагалі, ми дякуємо Романії, мультимест Романія. Also from our hearts we express our huge gratitude to the Romanian society, to the Romanian state for supporting Ukraine, for supporting Ukrainian refugees since March 2022. You have become a safe home for us. Thank you for the opportunity to integrate here. Thank you for opportunity to organize this protest and to gather people here. We thank the Romanians who found time today and came here to support Ukrainian country, Ukrainians, and to remember about the day of Ukrainian defenders. Mulțumesc Romania! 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 Mulțumim Ucraina! Mulțumim Ucraina! You fight for us! Da, cuemo! Because you fight for us. You wouldn't be fighting. Russia could be here tomorrow as was yesterday, like in your country. They conquered us, imposed the communism. Because you fight against them, we have the freedom to live our life normally. So you fight for us and for the whole Europe. So thank you, Ukraine. Yes. Дякуємо Україні за те, що бореться за Європу, бореться за нашу державу, за те, що захищає нас тут. Дякуємо українцям, що не забувайте, як це важливо приходити на протести і доносити світу про те, що відбувається зараз в нашій країні. Дякуємо, що ви тут збираєтесь і разом з нами підтримуєте і кричимо на весь світ про цю страшну трагедію, яка відбувається в Україні. Будь ласка, кажіть про це своїм друзям, які тут, знайомим, приходьте на ці протести. Ми повинні про це казати, нас повинно бути більше, нас тут більше 100 000 людей. А на даний час мало хто, може, знає, тому я звертаюся до кожного з вас зараз. І я дякую за те, що ви прийшли, дякую за те, що ви з нами, дякую за те, що... Ми разом, так. І обов'язково кажіть про ці протести. Румунським друзям кажіть нашим українським друзям. Це треба, щоб світ бачив. We thank to all Ukrainians today who came here, who don't forget and remember how important is to come to protest and to convey the real information to people here what is happening in our country. In Bucharest here, we are more than 100,000 Ukrainians here. We should be in Romania, one of the biggest community here, but we are not a lot of people here, unfortunately, but thank you very much to those Ukrainians who came and...